З початку повномасштабної війни в Україні міжнародні компанії та сервіси масово заявляють про зупинку співпраці з Росією. Усі гіганти світової економіки припиняють працювати на території країни-агресора. Росіяни на економічні санкції реагують величезними чергами у банкомати, обмінники та в магазини, де ще розпродають залишки наявних товарів. Тож пропонуємо дізнатися, якими послугами вже не можуть скористатися та які товари неможливо придбати в Росії. З 10 березня Visa та MasterCard припинили обслуговувати російські картки за кордоном та в іноземних інтернет-магазинах. А всі картки цих платіжних систем, які були випущені в іноземних країнах, не працюватимуть всередині країни-агресора. Для прикладу, росіяни не зможуть переплачувати Netflix, купувати в AliExpress та інших онлайн-магазинах, переказувати кошти за кордон та отримувати кошти звідти. Також припиняють роботу із російськими картками сервіси Apple Pay та Google Pay. Стосовно розповсюдження інформації, тепер тут також діють обмеження, адже низка іноземних інформаційних агентств та телеканалів припиняє роботу в Російській Федерації через новий закон, який передбачає до 15 років ув'язнення для тих, хто навмисно поширює фейкові новини. Зокрема, мовлення вже припинили BBC, CNN, ABC News, CBS News та CBC. Росіяни вже не зможуть відвідати Макдональдс, спробувати на смак ні пепсі-колу, ні кока-колу. Адже з 8 березня ці компанії заявили, що припиняють діяльність у Росії. Виробник спиртних напоїв Brown Forman, віскі Jack Daniels та горілки Фінляндія припиняє роботу в Російській Федерації. Heineken зупиняє випуск пива під своїм брендом у Росії. Компанія Mars, яка володіє брендами Mars, Snickers, Twix, Bounty, Milky Way, Orbit та Whiskas, заявила, що йде в ринку з Росії. Міжнародний виробник товарів масового попиту для краси та здоров'я Amway зупиняє роботу в країні-агресорі. Вдягатися доведеться у товари власного виробництва, бо ряд провідних компаній приберуть з полиць товари своїх брендів. У цьому списку прикраси, зокрема, Сваровський, один із найбільших у світі постачальників кристалів для виробників ювелірних виробів, одягу та світотехніки зупинив продажі в Російській Федерації. Mango, Marks & Spencer закривають свої 48 магазинів у Росії. Nike тимчасово закрив усі магазини та онлайн-продажі. H&M та Hermes доєдналися до цього списку. Крім того, найпоширеніші мас-маркети компаній Inditex, Zara, Bershka, Oysho, Pull&Bear, Stradivarius закривають свої магазини. Італійський модний дім Prada і марки, які йому належать, призупиняють також свою роботу. Puma оголосила про зупинення роботи в Росії. Компанія повідомила, що розриває контракт із Російською Федерацією баскетболу, припиняє постачання в Росію та роботу фірмових магазинів. Компанія пообіцяла забезпечити всім своїм співробітникам в Україні та їхнім родинам переїзд до західної частини країни. Компанія з кібербезпеки та програмного забезпечення Імперва йде з Росії та Білорусі. Компанія відключає всі свої сервіси – безпеку веб-додатків, кешування контенту, захист хмарних сховищ, а також безпеку даних та захист від ризиків. Проте найбільшим ударом для росіян стало відключення платформи Instagram. Після закриття Instagram російські блогери-мільйонники кинулися створювати свої телеграм-канали та реанімувати сторінки в російській соцмережі ВКонтакті. Утім, на тлі російської агресії вони втратили українську аудиторію. Більшість російської аудиторії теж проігнорувала заклики блогерів або ж просто розчинилася. Тепер найпопулярніші блогери Російської Федерації, які мали мільйонну аудиторію, а відповідно й мільйонні доходи на рекламі, втратили своїх підписників. Особливо росіяни незадоволені закриттям компанії Apple та блокування роботи Apple Pay. А у мережі жителям Російської Федерації вже радять переходити на кнопкові Nokia.